Григір Тютюнник, Степова казка, Забутий корінь. Ніхто вже не пам'ятає, відколи стоїть посеред степу отой корінь. Хатка не хатка, бо ні стін, ні вікон, ані димаря. Одначе й стіжок не стіжок, бо двері є. А за дверима холодний морок. Грибами-поганками пахне та давніми дощами. Є ще у кореня дві великі діри по боках. Одна зяє на північ, звідки взимку вітри холодні, друга на південь, звідки вітри теплі. Гасають побіля кореня й інші вітри й вітерці. Шукають, у яку б то їм веселу тірочку свиснути. Опівнічні вітри чорні, вдосвіта блакитні, в полудень прозорі, з вечора зелені. І всяк свою пісню виводить у дверях куреневих на дірках. Чорний вітер, опівнічний, стогне по-совиному. Блакитний досвітній зітхає з просоння. Прозорий полуденний весело свиськає, а зелений вечоровий тихо воркоче, бо хочеться йому спати. Стоїть курінь, старіє, мох на ньому послався, жовтий і зелений. Бур'яни довкола розкошують, не кошені, не толочені. Полин і вівсюх, ковила й молочай, горошок і деревій. А на самому верху куреневому тополиня росте. Залетіло звідкись іще зернятко. Куди воно мандрувало, звідки, хто зна, приблудне тополиня. Взимку та по весні курінь відчинено зранку до вечора і цілу ніч. Заходь у двері, ліз у вікна діромахи, якщо тобі дверей мало, а восени і влітку зась, тому що і двері, і дірки, і бур'яни довкола засновані павутиною. Згори вниз, уздовж і впоперек, сітями круглими і сітями навскісними, всякими. Бо кожен павук по-своєму думає. Один круглу, другий уздовж, третій упоперек. Яка думка, така й сіть. Незатишно в курені, од моху дух похмурий сходить, а всередині усе щось гуде. Чи то протяги степові, чи, може, джміль залетів та ніяк не вибереться. Забутий курінь. І ніхто вже не пам'ятає його молодим, коли він був схованкою від гроз і спеки, холоду і втоми всякому степовикові, і орачам, і сіячам, і жневарям, і молотникам. А ниви пахли хлібами, динями, кавунами, і шуліки високо в небі погойдувалися на крилах. Вечорами перед куреневими дверима горіло вогнище, збивалися вморені люди і співали вморених пісень. Потім і люди, і пісні засинали, і тільки полум'я од вогнища то шугало вгору червоними шпичаками, то гнулося дугою од вітру, то й зовсім згасало. І тоді аж до світанку жеврів та блимав у ніч невсипущий жар, та іскри никали побіля куреня цілими роями і гасли нишком одна под одній. Тепер курінь уже давно живе посеред степу сам один. Вже й говорити забув, а знав же. Не сам знав, що правда, а навчився від того, хто його змайстрував. Дядька Демида, теслі і вшивальника. Було це так. Коли Демид тесав дерево на курінь, то перед тим, як сісти перепочити, розгинав спину. Брався руками за поперек і казав: «Ох, болять мої кісточки, мабуть, на дощ».
А коли зробив куреневі раму, щоб він міцно стояв на землі, коли оббив латами, щоб було до чого солом'яні кулі в'язать, а далі ще й ушив, то перш ніж сісти на траву і закурити цигарку, а може на радощах, щоб курінь уже готовий, вигукнув весело: «Хух! Зморився! Хай тобі аби що!» Не на курінь сказав аби що, а на саме оте аби що. А що воно таке, ніхто не знає, навіть сам дядько Демид. Потім, перепочивши та перекуривши, ходив Демид навколо куреня, причісував граблями стріху, пробував його похитати рукою і казав сам собі: «Що? Він стоятиме! Демид як змайструє, то навік! Ге-ге!» А другого дня прийшли люди забирати курінь у степ. Стали підсаджувати його на воза, а він раптом сказав так самісінько, як і Демид: «Ох!» А як везли у степ і вітер бавився новенькою солом'яною чуприною кореневою і терся об його солом'яні боки, він усе казав і казав здивовано: «Що? Що?» Коли ж привезли і садили з воза на землю, курінь радо видухнув: «Хух!» І часто він потім так казав, бо часто його перевозили і переносили з поля на поле, з баштану на баштан. Тепер забутий курінь мовчав день у день і рік у рік, бо ніхто його вже нікуди не возив і не носив. Навіть не згадував ніхто, як колись бувало: «Ой, рятуйте, яка хмара насуває, гайда, людоньки, до куреня!» Або: «Де се воно вогнище так виграє в степу? А то коло куреня сторожі вечерю варять!» Тепер ні. Тепер хіба мог хтось проїжджий чи перехожий і спитає в селян: «Що воно ото чорніє в тумані серед поля?» «То був колись курінь», – от кажуть йому. «Тепер там ніхто не живе». Та й по всьому. Так думають і кажуть люди, бо їм не втямки і навіть не вздогад, що насправді курінь от той хоч і старий, та не сам. Насправді в ньому живуть і старанно працюють, і спочивають, і їдять, навіть граються, як є коли. Живуть у ньому ті, чиєї мови люди ніколи не чули, не знають, а отже думають, що її й нема. Нехай собі думають, а ми краще подивимося та послухаємо. Як свисне бабак. Ранньої весни, коли в степу на сході сонця по всіх ярах та виярочках вилежуються сонні тумани, а трави ще тільки сходять на пагорбах зеленими табунцями біля самісінького куреня, ворухнулася раптом суха бур'янина. Похиталася, похиталася з боку в бік і впала. А на тому місці, де вона стояла, зробилася нора. У норі хтось важко посапував і сердито бурмотів, а трохи перегодом з-під землі виткнувся в туман гострий писок. За ним сердитющина стовбурчені вуса, а за вусами і вся голова якогось підземельника, припорошена пилом, без очей і з маленькими ямочками в щетині замість вух. «Пук!» – сказав підземельник, курнувши хмаркою пилу. Потім понюхав туман і прислухався. Біля куреня в бур'янах і далі в степ було тихо, а туман теплий, теплий. Аж тоді підземельник повільно підняв угору дві рогові заслінки побіля вух ямочок, і з-під них вигулькнуло на світ твоє очей. Вони були маленькі й колючі. «Фух, як червоно!» Підземельник не добачав, тому сонця не любив.
«Де ж це я опинився?» – подумав підземельник сердито, бо йому дуже хотілося їсти і вибрався з нори весь. Він був кволий після зимового сну, тому ледве переставляв ноги передні з гострими роговими пальцями. Ще нічого, міцненькі, а задні ледве волочилися, і слідом за ними ледве волочився геть охлялий хвіст. Наткнувшись на курінь, підземельник злякано присів, а що курінь мовчав і не ворушився, то він осмілів, покуштував язиком вологий від туману мох і став швидко його лизати. Ах! Як прохолодно стало йому в грудях, скільки сили прибуло одразу. І підземельник повеселішав. «Туруру, туруру!» – замугикав він і рушив обдивлятися курінь з усіх боків. Курінь пах землею і мохом, і видавався підземельникові горою, що зникала десь високо в тумані. А бур'яни навколо, як ліс, і пахощі їхні були гіркі та прохолодні. «Добре було б тут вирити колодязь», – подумав підземельник. «З цієї гори в нього набігало б у дощі повно води, а на рівному вирий води набирається при самому дні. Полізеш, лизнеш капельку і вибирайся, дерися знову нагору, та ще задки, спробуй!» І тут він опинився навпроти кореневих дверей. З них сивими клубками викочувався туман і дихала вогкість. Підземельник наїжачився і гукнув дуже войовниче: «Тур! Тур!» У курені, однак, ніщо й не шелеснуло, тільки луна розкотилася по темних кутках. «Виходить, я прокинувся перший», – подумав підземельник. «А може, ще й бабак не свистів? Може, ще й не весна, а тільки відлига?» І вже геть зовсім осмілів. Раз він перший, то кого ж йому боятися? І попхався в курінь. Проте не зробив і двох кроків, як спізніх йому закричали погрозливо: «Ану, не наступаться!» І луна в курені теж погрозливо проказала: «Ану, не наступа!» Підземельник присів на лапах, зачаїв подих. І тут йому стало лоскутно в ноги, в боки, в живіт. Навіть на кінчикові носа лоскотнуло. Підземельник оглянув себе і побачив, що по ногах йому один за одним, як пожежники по драбині, деруться якісь носаті бігунці. Вони підсаджували один одного носами, підпихали тоненькими ніжками і всі як один войовниче ворушили вусиками. «Ти хто такий?» – почув підземельник і побачив на кінчикові свого носа такого ж бігунця, як і інші, тільки трохи товщого. Він також ворушив вусами і дивився в очі підземельникові дуже суворо. «А ви хто?» – сердито буркнув підземельник. «І чого лоскочитесь?» «Ми мурахи», поважно отказав той, що сидів на носі. «А я мурашиний ватах і питаю в тебе, чого ти наступаєш ногою на вхід до нашого мурашника? І хто такий будеш? І чого тобі в нас треба? Тільки відповідай швидко, бо нам ніколи. Я кріт», – сказав підземельник лагідніше, бо від лоскоту йому стало приємно, навіть смішно трохи. «І шукаю в кого спитати, чи свистів уже бабак. Наступив же я на вхід вашого мурашника, як ви кажете, ненавмисне, а тому що не добачаю. А якщо ви ватах, то
скажіть своїм, хай не лоскочуться. І ще прошу, скажіть, скільки вас тут є, бо я, правду кажучи, ніколи не бачив такого великого гурту. А як можна, то ще й таке спитаю, куди се ви поспішаєте?» Вислухавши це, ватаг щось гукнув до мурах, щось показав їм вусами, і вони хутко побігли з крота на землю. Тоді промовив: «Бабак свиснув уже хто знає відколи, ще вчора в полудень. Поспішаємо ми завжди, бо в нас повно роботи під землею і на землі. Гнізда будувати, землю викочувати нагору, пшеничину тягти аж під куреня сюди, курінь. А всіх нас 9200. Але поки я казав вам, що нас 9200, нас набралося 9300. А поки я кажу вам, що нас 9300, то нас набралося вже 9400, бо ми ще тільки прокидаємося від зимового сну». «Так-так, я сам тільки що прокинувся», – зітхнув кріт, бо знову відчув, що йому хочеться їсти, але розсердитися не посмів, адже внизу, біля його ніг, стояла ціла ватага мурах. До того ж, їхній ватажок був такий люб'язний. «Я хотів би подивитися, чи не можна й мені десь тут вирити нору, бо я, розумієте, не терплю світла, а там у степу, де не вийду з-під землі, скрізь сонце. І ще, бачу я, земля тут сира, м'яка, у ній, напевно, є багато черв'ячків, а я, правду сказати, дуже люблю ними снідати». Тут кріт сором'язливо посміхнувся і додав: «І обідати». Тоді посміхнувся ще раз і ще раз додав: «І вечеряти». «То будь ласка», – погодився мурашиний ватажко. «Будьте нашим сусідом. Правда, в одному кутку оно вже хтось почав рити нору, а в інших трьох вільно. Вибирайте, який вам до вподоби. Тільки зараз подайтеся, прошу, трохи назад і прийміть лапу, бо ви пробачте, що, знову нагадую, затулили нею вхід до нашого житла. Пройдіть якось боком». Тут мурашиний ватаг дістав своєю тоненькою лапкою найближчу до кротового носа травинку і збіг по ній на землю. А кріт подався назад і прибрав лапу з ледь помітної нірки в землі. Тим часом ватаг промовив до своєї ватаги: «Братове, той, кого ми з вами хотіли покарати за шкоду, називається кротом. Він не добачає і заподіяв нам шкоди ненавмисне. А щоб надалі з ним такого не було, давайте нагорнемо над нашим підземеллям купу землі. Тоді новий наш сусіда бачитиме її ще здалеку і обминатиме. А зараз усі як один стали до роботи». І перший шаснув нірку, а за ним довгим чорним шнурочком потяглася під землю і вся його ватага. Кріт обережно переступив той шнурочок і увійшов до куреня. Супроти дірок, що зяяли в туман, на нього війнуло протягом, і він здригнувся. Зате далі, в кутку, було так затишно, так тепло і смерково, що кріт аж туркнув раденько і вже хотів рити нору. Але тут один його вусик зачепився за якусь невидиму струну, і вона голосно бринькнула: «Ну-ну, порви-порви!» Почув кріт у себе над головою грізний покрик і зіщулився, і присів на лапах. А струна задрижала швидко-швидко, схоже, по ній хтось біг. І за мить кріт побачив біля свого вуса сірого волоханя з довгими, гнутими, як дужки, ногами, великим круглим черевцем і маленькою голівкою. Ще волохань мав восьмеро очей, і всі вони зорили в різні сторони. «Хто такий?» – спитав волохань, погойдуючись на струні
та бринькаючи по ній одною лапкою. «Я кріт!» – сердито буркнув йому кріт, бо йому знову хотілося їсти. «А ти хто, що вигойдуєшся тут?» «А я павук!» – поважно мовив волохань. «І не вигойдуюся, а дожидаю муху. А ти сюди по що?» «Нору буду рити», – сказав кріт і чхнув, бо туман зайшов йому в ніздрі. «Мені мурашиний ватаг дозволив». «А ти краще скажи, навіщо тобі стільки очей?» «Ха!» – посміхнувся павук, щоб дивитися одразу в усі боки. «Оно бачиш мою снасть?» – показав лапкою вгору. Кріт підвів голову і побачив над собою величезну круглу сіть, що погойдувалася від протягу. Цей павук думав кругло, тому й сіть у нього була кругла. «Так ото я там сиджу і жду мух», – пояснив павук. «Як тільки налетить котрась, то й заплутається. Тоді я не тільки чую, що павутина дрижить, а ще й бачу, де саме». «А зараз куди ти оце дивишся, що я ніяк не доберу?» – спитав кріт. «На тебе!» – усміхнувся павук. «І праворуч, і ліворуч, і назад. А ти?» «О, я тільки на тебе. І то не добачаю», – отказав кріт, і теж ніяково усміхнувся. «І в мурашник тільки що вшелепкався. То, може, давай я тебе навчу бачити у всі боки?» – сказав павук. «Давай?» «Та якщо зумієш», – не дуже охоче погодився кріт, бо йому ж ото хотілося їсти. А павук зрадів, що випадає погратися, спритно окрутнувся на павутинці і побіг угору до сіті. А як вихопився на неї, гукнув кротові вниз. «Ти мене бачиш? Либонь, мрієш щось трохи, таке як ти і не ти?» – озвався кріт. «Тоді ж пильнуй!» – завзято крикнув павук і подався кружка по своїй снасті. Кріт звівся на задні лапки, ще й на хвостик трохи обіперся і став швидко обертатися за павуком. Разів зо три обернувся так навколо свого хвостика, тоді втомився і сів. «Дивись, дивись!» – захекано гукав до нього павук. «А що, вже зморився? Хек, хек, от бачиш? А мені, якби ти ще оце кружка бігав, хек, хек, а я сидів, крутитися не треба. На те в мене, хек, хек, восьмеро очей. От я зараз до тебе спиною, а бачиш, що ти робиш». «А що я роблю?» – спитав кріт і ледь помітно ворухнув хвостиком. «Хвостиком ворушиш? А зараз що?» – спитав кріт і швидко торкнув лапою один свій вус. «Вусик торкаєш?» Павукові дуже сподобалося прихвастувати, і він сказав: «Двоє очей та ще підсліпуватих, то вважай нічого, і хто схоче тебе вхопить, усяка хапачка». Не так то з краю образився кріт. «Я теж, коли хочеш знати, можу бачити у всі боки». «Як?» – спитав павук насмішкувато, але не дуже. «А так, ось ти паняй по своїй снасті кружка-бішка і зупиняйся де хоч, а я спиною до тебе одвернуся і казатиму, де саме ти зупинився». «Нумо!» – весело погодився павук. «Тільки ж я тепер мовчатиму, бо ти по голосу вгадуватимеш». І подався кружка. Супроти тої дірки, в яку зазирало сонце, він став і навіть подих затамував. «Хай спробує», – весело подумав. «Зараз ти сидиш навпроти сонячної дірки», – сказав кріт. Павук мовчки здивувався, а тоді ще швидше дриминув по крутій своїй сіті і знижк над самісіньким кротом. «А зараз ти наді мною», – сказав кріт. «Як же ти бачиш?» – озвався павук, і в голосі його вже не чути було хвастощів. «А казав, не добачаєш?» «Казав»,
засміявся кріт та не зав'язав, бо в мене замість очей вуха бачать. Коли ти біжиш, снасть під ногами в тебе каже рип-рип, рип-рип, а як зупинишся, мовчить. Отож, де вона вмовкла, там ти і є. Кисло мовив павук, бо вихвалятися тепер йому було нічим, а просто так гратися не хотілося. Тоді рий свою нору, а я піду спочивати, бо так ухоркався. І втомлено заточуючись, пішов по своїй павутинці вгору. А як я твою струну вусом порву, гукнув йому навздогін кріт, тоді що? Рви, сказав павук, не оглядаючись, я нову натягну. У мене цих струн стільки, що на 100 сіток вистачить. І загойдався на круглій павутинці, і підібгав під себе лапки-дужки, і вже засинав утомлений. А кріт, де стояв, там і зник під землю, тільки грудочки вгору полетіли. Небезпечний приятель. Мліє степ у малинових променях передвечірнього сонця. Мліє і сходить до неба степова імла, теж малинова. А тумани вже давно щезли, розвіяли їх сині та теплі вітри й вітерці. Парує і курінь старий, зогрівшись за цілий день проти сонечка. А тополеня мале наверху куреневому, солодкі духмянці у степ за вітром посилає. То пахне його брость тополинними парфумами. Скоро стане та брось шовковими листочками, а зараз на ній сонце малинові краплі порозвішувало, впала роса, вечір заходить, а крота немає. Як врився уранці в землю, то й досі не видно. Що він там робить потемки? Чи, може, нора його вийшла вже десь аж на другому полі? Ба ні, сапає щось там у кутку. Сапало, сапало, тоді чхнуло він. Ось вигулькнув з нори гострий писочок боязкий, вуса, а далі і вся голова. Потяг носом повітря, заслінки над очима підняв ледь-ледь та враз і сховався. І не стало ні голови, ні писка з вусами. Тільки нора чорна кругло зорить по куреню. А в другому кутку, де почав хтось ритися та й не кінчив, блиснуло двоє веселих оченят і почувся неголосний добрий сміх. Хо-хо-хо-хо-хо. А тоді ще й голос. Вилазь, кроте, не бійся. Не вилізу. Озвався кріт глухо, видно зглибока. Видно аж із дна своєї нори. Не вилізу, бо я тебе знаю. Ти їжак. І справді з кутка, де блищали очі, вибрався їжак, струснув солому з голок і сів посеред куреня. «Вилазь, кажу, я зараз не голодний», – промовив він. «Еге, так я тобі й повірив», – прогув кріт. «Ти за мною торік ганявся, щоб з'їсти, знаю я вашого брата». «То, мабуть, не я», – хох-хох, – засміявся їжак, – «бо від того року в степу не харчуюся». А тільки в селі. «Ей, павуче!» – гукнув угору до павукової сіті. «Скажи, йди, кротові, що я не голодний!» Павук хутенько спустився по павутині вниз. Він уже відпочив за день після ранкової біганки і гукнув у кротову нору. «Вилазь, вилазь, їжак не голодний!» «А ти звідки знаєш?» – спитав кріт з підземелля. «Знаю, знаю!» – торохтів павук. «Я всіма вісьмома своїми очима бачу, який він наїдений і пісень співає веселих!» Кріт довго мовчав. Тоді прогув. «Хай присягнеться, що не займе, тоді вилізу!» «Отож не займу!» – вигукнув їжак і додав ображено. «Чого б же ми під одним дахом живучи не мирилися?
адже нам ціле літо разом жити. Аж тоді кріт, хоч і огинаючись, і позираючи скоса на їжака, видобувся з нори і сів біля неї близенько, про всяк випадок. «Ходімо в степ, погуляємо, погомонимо», – сказав їжак. «Ходімо! Про що ж ми з тобою гомонітимемо?» – буркнув кріт. «Як я сердитий, а ти ні!» «А так і гомонітимемо», – отказав їжак. «Ти сердито, а я ні. Хіба якщо вдачі у нас різні, то й сваритися неодмінно?» «Вдача – це таке», – сказав їй мовчи. «Вона й мовчатиме. Треба тільки гарненько сказати. То ходімо?» «Ходімо», – не дуже охоче погодився кріт. «Тільки як тобі починатиме хотітися їсти, скажеш». «Гаразд», – погодився їжак. «Як схочеться мені їсти, я почну бубоніти отако бу-бу-бу. Тоді ти краще тікай». І перший пішов із куреня, а слідом за ним почапав і кріт. Степ уже вбирався у вечорову просень. Спершу вона, як вода, вступила у видолинки, стала у полинових кущах та побіля них. А далечінь була вже вся синя. Над нею аж ген-ген край неба червоніла сонячна заграва, та вітерець ледве чутно дихав. «Я тебе от самого полудня ждав», – промовив їжак любенько, бо таки бачив, що кріт побоюється його. «Самому, знаєш, така нудьга. Мурахи ті за роботою, світа білого не бачать, все вештаються, як на пожежі. Та ще й дрібні вони дуже, як для мене. Ти йому щось скажеш, а його й не видно. Хіба то балачка? Павук той усе мух виглядає, обізватися ні до кого. А я, правда кажучи, як не голодний, люблю поміркувати з ким-небудь у парі, погратися, поспівати, а тебе нема й нема. Що ти там хоч робиш під землею?» «Риюся», – отказав кріт. «Домівку собі будував, 3 поверхи вже вивів, тепер ще один треба. Хороша тут земля під куренем. Черв'яків повно». «Як 3 поверхи? Здивувався їжак. «Хіба тобі просто нори мало?» «Мало», – сказав кріт. «Ноги, бачу, в мене хоч і дуженькі, і то лиш передні, та не бистрі. Очі не добачають, голок, як у тебе, немає. Отож і доводиться рити не одну нору, а багато і на кілька поверхів. Скажімо, пішов дощ, так і знай, нижній мій поверх залє, пішов більший і другий залє. Куди подітися? Тікаю на 3-й або ж на 4-й. А буває, вужака вповзе. Ух! По цих словах кріт аж затремтів, а перетремтівши сказав: «Очі світять, язик як голка. Правда, я йому теж пальця в рот не кладу, а поповоджу з поверху на поверх. В мене голова обертом іде, ну і він попокрутиться. А як на останній поверх зажене, тоді як?» Аж зупинився від цікавості їжак. «Ніяк», – усміхнувся кріт. «З останнього поверху вихід є. Хо-хо, попалися б вони мені», – реготнув їжак. «Хоч вуж як гадюка, я б їм показав». «То ж тобі, у тебе оно голки, які», – сказав кріт. «Ти за хвіст її вхопив і держиш, а вона хай собі колиться, доки сконає». «Те-те», – образився їжак. «І ти, бачу, мене за боягуза маєш. Вигадав хтось, що я зміїв за хвіст хапаю, і всі за ним слідом бовкають. А я, щоб ти знав,
ніколи так не роблю. Я на них просто йду грудьми і хапаю не за хвіст, а за голову. Та ж вони кусаються отрутою, вигукнув Кріт. А й що? Мені після того тільки свербить трохи. Отрута їхня мене не бере. А нашого брата бере, похнюпився Кріт. Вони йшли бур'янами, часто ставали і прислухалися, бо степ є степ. Тут усякого зустрінеш і друга, і ворога. Бувало й так, що Кріт відставав. Тоді доганяв їжака, облизувався і казав сором'язливенько: «Слимачок трапився». І їжак на те співчутливо покивував добрим гострим писочком і казав: «Воно з того слимачка й наїдок такий собі, ну і то харч. Як голодний, то нічим не побракуєш. Я раніше, коли села ще не знав, теж бувало замурював черв'ячка всячиною, а тепер ні. Тепер аби лишень до села добився, а там знайду чим поласувати і молоком, і яєчком, і яблучком». «І молоком?» – здивувався Кріт. «А тож, оце буває, виставлять хазяїни мисочку молока своїм прислужникам, котам, собакам тощо, а вони ще й носом крутять, то я вже не промину. А там, дивись, яєчко знайшов на гнізді, теж моє, яблучко під яблуней трапиться, сюди його. Ти яблук ніколи не куштував? А люди ж на те що?» – спитав Кріт. «Нічого?» – усміхнувся їжак. «Або кажуть: хай, слово в них таке є. Хай, це значить, я можу їсти все, що схочу. Гарне слово. І ще вони полюбляють казати щось. Ось висірбаю молоко з мисочки чи там, яєчко вип'ю вночі, звісно. А вдень приляжу десь під хмиском поспати, а чи так перепочити, і чую: о, щось уже молоко оно випило, а хай йому тямиться. Інколи, правда, вгадують, що то я, а частіше щось кажуть: хо-хох. Ну, і я їх не обижаю, я їм мишей ловлю, пацюків. Одне слово – жити можна». «Можна?» – мудро погодився Кіт. І далі пішли пішки, бо попереду вже виднівся шлях, і гули дроти на стовпах. «Тут не дуже розбалакуй, а краще дивися пильніш на всі боки та наслухай. Бува їде хтось возом чи велосипедом, а слідом пес біжить, язик висолопив, то вже неодмінно почує, і тоді клопоту не оберешся. Ні, краще помовчати». А степ уже вгортався у прозелень, сонно зітхав утомлений за день вітрисько і застовпів на шляху сходив круглісінький червоний місяць. «А що? Може, вертаємо?» – промовив тихенько Кріт. «Бо курінь наш уже дивиде!» І тільки він це сказав, як на шляху спалахнуло два величезні ока. І світло від них так різонуло приятелям у вічі, що вони аж заплющилися обидва. «Скрутись!» – крикнув кротовий їжак і став круглою колючою кулею. «Зарись!» – крикнув Кріт їжакові, і де стояв, там і зник під землею. Тільки грудочки вгору полетіли. Потім повз них прокотився жахливий круглий гуркіт і подався. Подався степом усе далі й далі, обмацуючи світлом своїх очей кожен стовп, білі чашечки вгорі на стовпах, співучі дроти і небо в зорях. А коли вже геть стихло, Кріт, що сидів у своїй міленькій нірці сховку, скулившись від переляку, почув: «Вилазь, годі боятися, то машина поїхала». «А
«Ти їсти ще не хочеш?» – обережно спитав кріт. «Он, диви!» – аж образився їжак. «Чого це ти, як з нори виходити, так і перелякався?» «Хто зна?» – мовив кріт, вилазячи з нори та обтрушуючись. До куреня підходили, коли місяць стояв вже вище стовпів на шляху. Світло його зазирало в одну куреневу діру, а в другу пхалися ніч і зорі. Вітер спав і спав на своїй круглій сіті павук. Біля входу в курінь височила гостроверха купка землі. Та, що мурашиний ватах пообіцяв кротові, а біля неї куняло десятків чотири мурах. «Чого це вони не в норі?» – пошепки, щоб нікого не розбудити, спитав кріт у їжака. «А, то мурашині солдати», – от шепнув їжак. «Такі в них порядки. Одні сплять, інші мурашник сторожують». І справді один мураха-солдат раптом ворухнув вусами і сонно тонюсіньким голосом гукнув своєму сусідові: «Пильнуй!» Сусід одвістив те слово далі, і пішло воно навколо мурашника сонне та зморене: «Пильнуй! Пильнуй! Пильнуй!» «Ну, то на добраніч!» – сказав їжак до крота. «Добраніч!» – тихенько одказав кріт і раптом засміявся шепочучи: «Ой, хі-хі-хі, ой, чого ти?» – аж злякався їжак. «Та то я, ой, згадав, як мене вранці мурахи лоскотали!» Ніяково промовив кріт і вже прицілився був шуснути в нору, як їжак сказав: «Слухай, кроте, як же це воно в нас так вийшло, що за всю мандрівку ти ні разу й не розсердився?» «Я ж послухав твоєї поради», – розважливо мовив кріт, – і сказав своїй сердитості: «Мовчи мені!» От вона й мовчала. «Ба!» – зрадів їжак. «Як схоти, так і зробиться!» З тим і вшевкалися в нори спочивати до ранку. А разом з ними, радіючи, що не сам у світі і не дарма тут стоїть, заснув серед місячного сяйва і старий курінь. Тиха і тепла ніч над степом, а місяця, а просинюватого сяйва, а тіней від кожної бур'янинки, від кожної грудочки, а від куреня ледь не напів степу, ще й від тополеняти тоненька в гілочках тінь. І в синій місячній купелі по степу стовпчики, стовпчики, то стануть і стоять, то зникнуть геть, і знову стануть. Фють, фють, між собою пересвистуються ближче до куреня, далі, ще далі. Куняють мурахи вартові, куняють. Аж ось якийсь пробуркався, врухнув вусами і спитав у сусіди: «Хто свистить?» Прокинувся й сусіда та до найближчого куняйла: «Хто свистить?» Отак і питаються один в одного. А то ховрашки гасають степом, то зведуться на задні лапки і стоять стовпчиками, щоб глянути, що там коїться по степу при місяцю, то знову сховаються в бур'янах чи борознах. А місяць сміється вгорі. Фють, фють, фють. Свиськає увесь степ і сяє синю. І ледь чутно дихає у вісні курінь старий і пахне ледь-ледь мале тополеня, теж зморене сном. А вдалині край степу за селом біля вузенька смужечка поміж хатами й садами, то вертається із своєї мандрівки по всіх усюдах на землі новий ранок. Солодко спиться такої години куреневому братству і в норах, і під острішком. Ходи, біда,
стороною. І ніхто з куреневих помешканців, а також сам курінь, не сподівався, яка то біда ждала їх уранці. А сталося от що. Як тільки сонце виринуло з-за перелогів і степ усміхнувся до нього рум'яними росами, почули куренівці далекий грізний гуркіт, що все наближався і наближався. Двихтіла від нього земля, дрижало їжакове кубло та кротова й мурашині нори, і павукова сіть дрижала дрібненько. Прокинувся їжак, заблищав з кубла нажаханими очима, забігали мурахи коло мурашника, розпачливо заметався по своїй павутині павук. Тільки крота не видно було. Він кидався глибоко в норі з поверху на поверх свого житла і не тямив, що воно там коїться на горі. Ні, вчорашній гуркіт був не такий. Вчорашній гуркіт був схожий на один грім, а цей, що наближався на 100. Потім ці 100 громів підкотилися до самісінького куреня і знишкли, наче їх і не було. Тільки дим огорнув курінь густою хмарою, такий ядучий, що й не продихнеш. «А що, хлопці?» – сказав хтось дуже голосно. «Приорем старого Демидовича, а чи пожаліємо?» Зачувши ці слова, їжак, що скрутився, був у колючу кулю, хутко випростався і забігав по курені, шепочучи усім своїм побратимам. «Кажіть, мерщій отако, ходи біда стороною, ходи біда стороною, тоді вона піде, кажіть!» І загуло все товариство разом. «Ходи біда стороною», – сказало 9400 мурах. «Ходи біда стороною, зек-хек!» – вихекував павучок, бігаючи кружка по своїй сіті. «Ходи біда стороною!» – гукнув з нори кріт. А їжак знову скрутився про всяк випадок і шепотів собі в груди. «Ходи біда стороною! Ходи біда стороною!» «А навіщо нам його приорювати?» – сказав другий лагідніший і тихіший голос. «Дивіться, скільки тут всякої степової братії оселилося. Ано їжак зіщулився, он павучисько гасає з переляку, нуранду свіжа кротяча, мурах ціла туча, хай вони собі живуть. А курінь давайте однесемо за пагорбок на солонці, хай стоїть там. Може, комусь іще в пригоді стане?» І тут курінь уперше за багато років сказав раптом «Ох!» і піднявся вгору, і повільно поплив над землею, даленіючи. А їжак з мурахами та кротовою норою зосталися просто неба і чули, як курінь усе тихіше і тихіше казав. «Ох! Ох!» – доки й затих. І тут, немов би з-під землі, вродився ховрашок, став стовпчиком на задні лапки і засвистів, і загукав до куреневого товариства отдалеки. «Сюди! Сюди! Курінь ваш тут!» І тополеня з-за пагорба махало тоненькими гілочками, наче кликало – «Сюди! Сюди!» «Ходімо!» – вигукнув їжак і перший рушив бур'янами вперед до куреня. Слідом за ним подався й кріт, мружачись від сонця, а за кротом потяглася й довжелезна чорна нитка мурах з ватажком попереду. Тільки павука не було, його понесли, бачся, разом з павутиною і куренем.